І ще один день у Раді Європи без України. На осінній сесії ПАРЄ сьогодні обговорювали бюджетні питання, захист населення у сірих непідконтрольних зонах, а ще закликали українську делегацію повернутися. Усі аргументи чула Олена Абрамович. Як захистити права людей, що живуть у сірих зонах, непідконтрольних урядам? І наскільки треба збільшити внески в бюджет Ради Європи, аби бойкоти різних країн не підривали стабільність організації? Такі питання порушила під час своєї першої промови нова генсек організації. А спілкуючись із журналістами, ще раз принагідно наголосила – ПАРЄ чекає на Україну. Для кожної країни дуже важливо брати участь в роботі, щоб висловити свої погляди, захищати свої позиції та дискутувати з колегами щодо наявних проблем. І дуже важливо наголосити, що між Києвом та Радою Європи ніколи не було непорозумінь щодо інтерпретації питання територіальної цілісності та суверенітету України. ПАРЄ буде і надалі захищати інтереси України, наголосила генсек, і підтвердила, один із перших її офіційних візитів буде до Києва. Український бойкот у стінах асамблеї підтримують далеко не всі. Я переконаний, найкращий варіант, коли депутати присутні і мають можливість озвучити свої аргументи, просувати питання замість того, щоб просто бути відсутніми. Я завжди проти бойкотів. І немає значення, чи це мовчазний бойкот, чи гучний. Рішення прийнято. Президент Макрон вчора підкреслив, наскільки важливим було воно. До того ж вирішили, що керівники політичних груп поїдуть до Києва і поговорять з відповідальними особами. Найкращим варіантом для України буде повернутися офіційно і продовжувати свою роботу. Торкнувся цього питання і український режисер Олег Сенцов, який сьогодні був у ПАРЄ. Каже, говорив про повернення Росії напередодні із французьким президентом Еммануелем Макроном. Переговори краще, ніж війна, це однозначно. Тут присутствує Росія. И буду с ней на этой площадке разговаривать, да, пытаться помочь гражданскому обществу внутри России и пытаться как бы общаться с ними по поводу нарушения прав на оккупированных территориях. Прокоментували у ПАРЄ формулу Штайнмайера. Я чув, що президент Зеленський сьогодні прийняв дуже хороше рішення, дав зелене світло для наступного кроку мінських домовленостей. Тож з'явилася надія, що війна на сході України справді завершиться і Україна контролюватиме всю свою територію. Головне для України зараз сфокусуватися на врегулюванні ситуації на Донбасі, наголосив депутат. Маленькі кроки і кропітка праця, зокрема у стінах ПАРЄ, допоможуть досягнути миру. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».